Так, ну і наостанок сьогодні розглянемо специфічний метод криптоаналізу, який був вигаданий саме для ERS систем. Я називаю його обертальний криптоаналіз. Насправді він не обертальний, але точно це передати неможливо. Мабуть, коректно було б його перекладати як криптоаналіз на основі обертань. Ну, Андрій Вячеславович саме так і перекладає, а я так покоротше. Ось. Значить, в чому справа? Насправді ідея така сама, як в диференціальному криптоаналізі. Ми досліджуємо зміни, що проходять через криптосистему. Але тут зміни специфічні, бо в нас операція не від двох змінних, так, як XOR чи додавання, а циклічний SOF, це своя операція від однієї зміни. Тому ми будемо казати, ну так будемо казати, пара обертання, це буде пара векторів x і x із стрілкою. Де x із стрілкою, це просто зручне позначення для циклічного суму на r бітів. Так. Насправді, ну, значення r, воно фіксоване для нас, але ми його, ну, не акцентуємо. Це може бути довільне, але фіксоване значення. Так? І мене цікавить, як ця пара обертання буде проходити через шифр. Ну, через RX криптосистему. Так? Ну, як вона проходить через XOR? Ну, у вас був, якщо Z – це X, XOR, Y, то що буде із якщо ви додасте циклічно зсунуті два вектори? Через XOR пара обертань проходить вільно, так? Тобто, ну, звісно, якщо ви зсунете усі вхідні аргументи, так? Як ми проходимо через циклічний сум? Ну, знов таки, якщо у вас Z, це X, циклічно зсунути на M якесь, так? То циклічно зсунути X, циклічно зсунути на M. Ну, яка вам різниця, в якому порядку виконувати ці циклічні зсуви? Спочатку на R, потім на M, чи спочатку на M, потім на R? Результат один і той самий. В широкому сенсі, так, де вектор x це може бути сукупність усіх вхідних змінних, вона проходить через ксори аргументів, так, ксори змінних, і через циклічні суми без змін. Тобто ці властивості зберігаються. І неприємність буде лише на модульному додаванні. Через модульне додавання пара обертань може пройти, а може не пройти. І ми позначимо імовірність такої події
це ймовірність того, що пара обертання пройде через модульне додавання. От. І десь через дві лекції ми навіть цю ймовірність виведемо в аналітичному вигляді для довільних МПР. Ну, а тут я навіть собі виписав десь приблизні значення, чому воно дорівнює. Тобто, скажімо, якщо у вас N дорівнює 32, то P1 це буде приблизно 0,375. Там 0,375, 5 нулів і ще якийсь домішок. P2 буде трошки менше. P3 ще трошки менше. Ну і так далі. Тобто найбільше значення будуть, якщо у вас невеликий сув. І найменше, якщо сув буде навпіл. Ну, наполовину дуже навпіл. Ось. Ну і бачимо, що ці значення, вони взагалі кажучи, ну, великі. Тобто у вас пара обертання при проходженні через модульне додавання, ну, буде зберігатись там з ймовірністю, ну, щось там, на кшталт однієї третьої, так? Якщо, ну, сув невеликий. Ну, тоді можемо використовувати апроксимацію, так. І знову у нас твердження з доведеться кого. Ну, власне, вся перша лекція побудована на флагманській статті Ховратовича Ніколіча про криптоаналіз і екс-криптосистеми. Обертальний криптоаналіз Ховратовича Білюков вигадали. Трошки раніше від цієї статті, а тут вони так підсумували все, що там відбувається. Так, а... Але знов таки тут твердження. Значить, я його зараз спробую точно сформулювати, бо знов таки у них дуже багато нюансів упущено в цьому формулюванні. Значить, дивіться. Нехай в нас є це RX криптосистема. Що містить лише модульні додавання, ксори та циклічні суви від вхідних аргументів або результатів попередніх обчислень. Тобто в ній нема констант. Тобто у вас є вхідні аргументи, і ви їх якось перемішуєте одне з одним. Так? І нехай також всі додавання за модулем в цій системі ізольовані одне від одного. Тобто у вас нема двох послідовних додавань. Потім я поясню, чому це важливо. Так? Тоді ймовірність того, що ваша криптосистема збереже пару обертання. Знов таки, x це не один бітовий вектор, це може бути сукупність усіх вхідних аргументів. Так? А вона апроксимується ось таким числом. DQ – це кількість додавань. І в дужках допущу. За припущення марківської поведінки імовірності.
Ну, знов таки, без припущення про марківську поведінку ймовірностей, навіть якщо всі додавання будуть відокремлені одне від одного ксорами із іншими змінами, таку апроксимацію не можна вводити, бо ми ж не знаємо, чи воно дійсно незалежне, а воно в загальному випадку не є незалежним. Так? Ось. А так, якщо ось ці додаткові умови врахувати, то дійсно, у вас на кожному додаванні пара обертань зберігається з ймовірністю P, а на усіх інших операціях вона зберігається з ймовірністю 1. Відповідно, ймовірність, що у вас воно пройде і збережеться, буде ось такою. І якщо це число буде досить велике по відношенню до 1 поділити на загальну кількість вхідних аргументів, так, то ми можемо будувати розпізнавач криптосистеми від випадкової перестановки, а це статистичні атаки та раундові ключі, а це колізії для гешфункції, а це, все, взагалі кажучи. Так. Ось. Ну і зауваження. Так. Значить, перше. Якщо у вас криптосистема містить ланцюги додавань, тобто послідовне виконання певної кількості додавань аргументів, то там оцею ймовірністю PR ми не обійдемось. Там ці ймовірності будуть суттєво іншими і там невідомий бік насправді. Тобто, треба розглядати ймовірності, які я якось назвемо. Це зовсім не PR в степені T. Там насправді дуже красиві комбінаторні результати, але часу нема. Ось. Відповідно, якщо є певний криптоаналіз, там в тому ж не скайні, в комусь іншому криптопримітиві, там було, що там ланцюг там із 4 додавань послідовний, і ось оцінка через цю ймовірність, вона була зовсім некоректна. Тобто там насправді ймовірності мало зовсім інше значення. Ось. Ну і відповідно оцінки стійкості до обертального криптоаналізу, вони змінились на якесь інше значення. Так, і друге, що треба зауважити. Якщо система містить константи, весь обертальний криптоаналіз крешиться. Коли константа ксориться, у вас можуть бути випадки, коли константа додається. Ось. Обидва випадки дуже погані для обертального криптоаналізу. Чому? Тому що константа деобертається.
нас розглядалися ймовірності, коли усі аргументи одночасно циклічно зсуваються, і ми передбачали, що ісув. Результат функції також зсувався. А тут цього не виникає, тому що константа залишається на місці. Ось. Існують такі рідкісні випадки, коли константа є самообертальною, так? Ну і тоді все зберігається. Тобто сама концепція обертального криптоаналізу при цьому зберігається. Але кількість таких констант дуже мала, і звісно, що розробники криптоалгоритмів їх не використовують. Бо вони повинні бути дуже симетричними, так скажімо. Ось. А в іншому випадку, ми не повинні зосереджуватись на окремих операціях. Ми повинні розглядати певні ланцюги, послідовні дії, як там я красиво писав. Вводимо функцію покупки. Відповідно, ми шукаємо такі підсистеми всередині нашої RX криптосистеми. Для яких ймовірність того, що воно збереже пару обертань. Всі аргументи судуть. Так? І функція похибки повинна дорівнювати нулю. Так ось, якщо ця ймовірність буде великою, то ми, ну, і тут всередині може бути константи і все таке інше. Так? Ось. Ну, це нам дозволяє апроксимувати одразу фрагмент криптосистеми, а не окремі операції в ній. Знайшли і змогли нівелювати константи за рахунок розглядання усіх сусідніх операцій, ну то знов-таки ми можемо будувати якісь обертальні апроксимації нашого шифру і розглядати якісь ймовірності зберігання пари обертань. Ось. Але жодного формалізованого методу, який би доводив, що так робити не можна, або який би дозволяв таке робити, їх не існує. Усі відомі результати наразі це пошук вручну. Розглядання там, фрагментів, виписування цих ймовірностей. Ось. Ну, тому висновки. Значить, ви повинні знати, що існує обертальний криптоаналіз. Ви повинні пам'ятати, що це методика, яка пристосована саме до ARX криптосистем. Ось. Причому більше до гешфункцій навіть, аніж до блокових шифрів. Чому? Ну, тому що ключ – це така сама константа. Ще яка невідома, яка додається до нас, ну, до аргументів. Ось. Для блокових шифрів обертальний криптоаналіз працює лише в моделі із пов'язаними ключами.
Тобто, коли ключ невідомий, але ви розглядаєте два шифрування ключів, яких пов'язані. В даному випадку вони пов'язані циклічними сумами. Так? Ось. І, відповідно, якщо ви бажаєте захиститись від обертального криптоаналізу, то робіть хоча б декілька додавань у ланцюг і багато констант. Бажано, щоб на кожному раунді по одній константі, щоб було різні. Ось. І тоді вся ця концепція провалюється. Ням. Добре. Ну, з наступного разу займемось серйозними методами криптоаналізу. Дякую. Приходьте ще.